Українські військові успішно ліквідували ворожий гусеничний артилерійський тягач АТС-59Г за допомогою запалювального боєприпасу. Ліквідацію тягача здійснили оператори роти ударних дронів «Рарох» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. За матеріалами відеозапису, російський АТС-59Г був виявлений українськими захисниками на одній з доріг, після чого було прийнято рішення щодо його знищення. Для цього використали український FPV. Дрон, який підлетів до ворожого артилерійського тягача та скинув на тентований кузов біля кабіни АТС-59Г запалювальний боєприпас, що спалахнув відразу. Почалося потужне горіння, яке швидко перекинулося на кабіну російського гусеничного тягача. Усе це час безпілотник з України фіксував на відео факт знищення ворожої техніки. У мережі було визначено, що російський тягач АТС-59Г був спалений у Донецькій області на окупованій території. Після повномасштабного вторгнення так званої Російської Федерації в Україну та втрати значної кількості військової техніки, росіяни почали виводити зі зберігання ці тягачі. Ця інформація стала відома минулого року, коли на них розпочали встановлювати корабельні 25-міліметрові артилерійські установки 2М-3М. АТС-59Г, створений у 1969 році, був призначений для буксирування причепів, перевезення людей та різних вантажів по всіх видів доріг та бездоріжжю. Цей тягач не мав бронювання. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.